Дитину, загорнуту в пакет, знайшла двірничка Наталія Жура. Пакет з ручками і якісь такі салфетки. Пакет з ручками і якісь такі серветки були білі. Щось таке було в крові. У пакеті з ручками лежало тіло. Тетяна Павленко працює в сусідньому кіоску. На роботі щодня з 8 ранку до 20:00. Говорить, нікого підозрілого біля урни не бачила. Такого ми ще не бачили і не зустрічали. Навіть не бачили, хто міг викинути. Повідомлення про тіло немовляти, знайдене на автовокзалі, надійшло на лінію 102 близько 15:00, говорить речник патрульної поліції Віталій Душко. Екіпажі негайно прибули на місце, жахлива знахідка, на жаль, підтвердилась. Патрульні огородили місце події та викликали слідчо-оперативну групу. Тіло новонародженої дитини було в поліетиленовому пакеті, було серед сміття. Слідчі Нацполіції встановлюють особу матері хлопчика. Причину смерті дитини встановлює судово-медична експертиза. Наразі розпочато кримінальне провадження за ознаками пункту 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство малолітньої дитини». Наразі встановлюються всі обставини події. Також правоохоронці звертаються до громадян допомогти встановити особу породіллі. Корисну для слідства інформацію повідомляти до Інгульського відділу поліції або на спецлінію 102. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на UA Миколаїв.